Вечір добрий усім, хто хоче дізнатися про головні події у краю станом на 14 січня. Мене звуть Олександра Балох. Сьогодні журналісти М-студіо детально розкажуть про таке. Потрібна допомога. Хвора дитина. Шаховий турнір. Різдвяна боротьба. Різдвяна атмосфера. Фестиваль колядок. Свято Василя. Колядницькі гурти. Гройсман обіцяє карати тих, хто не підвищить мінімалку до 3200 гривень. Що стосується бюджетної сфери, усі необхідні видатки передбачено. І більше мільйона працівників будуть отримувати не менше цієї суми, каже прем'єр. А от щодо приватників, якщо бізнес прозорий, то там нічого боятися. Власники виплачуватимуть ці кошти. Закарпатські рятувальники оприлюднили оперативну інформацію про наслідки снігопаду на Закарпатті. Так, станом на 14 січня на усіх дорогах краю заборонено рух вантажівок. Про це повідомляє ДСНС у Закарпатській області. За добу зі снігових наметів було врятовано 64 людини на 48 автомобілях. Найнапруженіша ситуація у Рахівському районі. Тут протягом ночі 14 січня на дорогу у селі Ділове зійшло дві лавини. Ще одна лавина зійшла у селі Костилівка. На щастя, обійшлося без жертв. Унаслідок негоди знеструмлено 11 сіл, у Свалявському – 8 сіл, у Великоберезнянському та 5 сіл у Перечинському районах. І на дорогах неспокійно. Під Мукачево мікроавтобус перекинувся у кювет. Водій «Мерседес-спринтер» не впорався із керуванням через погодні умови. ДТП трапилося на трасі Київ-Чоп біля села Кличаново. У машині перебували водій та пасажир. Люди самостійно вибиралися з транспортного засобу. Також вони відмовилися і від медичної допомоги та госпіталізації, інформують рятувальники. Працівники у ДСНС відбуксирували авто на дорогу, а водій із пасажиром поїхали на ньому додому. Навчальні заклади обласного центру відновлять свою роботу після вимушеної перерви із 16 січня. Про це офіційно повідомляють в Ужгородській міській раді та додають, вчитимуться і у НВК та ПТНЗ. Нагадаємо, школярі пішли на двотижневий карантин 20 грудня, а пізніше його продовжили на 2 тижні. Тим часом медики прогнозують українцям другу хвилю грипу у лютому. Нашої допомоги потребує маленький Сашко Нікітін зі Свалява. Крихітці усього рік і 7 місяців. У хлопчика білярна атрезія жовчовидних шляхів. Аби Сашко жив, йому необхідно зробити трансплантацію печінки. Коштує така операція майже 130 тисяч євро. Гроші потрібно зібрати до березня, і тоді батьки зможуть поїхати до Бельгії, де місцеві лікарі готові рятувати маленького Сашка. Подробиці у сюжеті далі. Сашко Нікітін із Свалява – єдина дитина у подружжя. Цього малюка батьки Людмила та Віктор чекали із нетерпінням. Під час вагітності у мами ніяких ускладнень не було. Пологи пройшли добре, а от на 3-й день після народження хлопчик пожовтів. У пологовому сказали, що це нормальне явище – фізіологічна жовтуха. І Людмилу із Сашком виписали додому. У місячному віці колір шкіри малюка знову змінився на жовтий. Біохімічні аналізи були дуже погані і… Вирішили направити нас в Ахмадіт у Київ, бо в Закарпатті, на жаль, ніхто не може допомогти з цим. Ми приїхали в Ахмадіт, нам поставили діагноз білярна атрезія жовчовидних шляхів. У дитини були відсутні зовнішні жовчні шляхи. Тобто жовч не могла взагалі відходити від печінки. У 2,5 місяці Сашко переніс складну операцію. У Львові йому провели операцію касаї, вставивши штучні жовчовидні протоки. Результатів, як такових, дуже хороших операцій не дала. Слава Богу, вона продлила йому життя, але жовч не пішла так, як треба. Вона зараз вся виходить у кров, вона отруює його організм. Тепер жовч потрапляє у кров Сашка, отруює організм і викликає страшенний свербіж, через що малюк не може спати вночі, постійно плаче, чухає тіло вдень і вночі. Та це не найгірше. Шанси на довготривале життя при діагнозі білярна атрезія жовчовидних шляхів малі. Єдиний порятунок для малюка – пересадка печінки. Мама без сумнівів вирішила, що буде донором. Зробити надскладну операцію погодилися у клініці Сент-Люк у Бельгії. Для цього батькам терміново потрібно зібрати 127 тисяч євро. У нас така сума 7200 – це євро. У гривнях у нас є на карточці Приватбанку є 60 тисяч гривень. Ну і є такі люди, що до нас просто дзвонять друзі, знайомі,
передають, що ми потім на карточку поставимо, то у нас теж таких є 60 тисяч гривень. Але ж це тільки 8% від потрібної суми. І часу обмаль. Кошти потрібно зібрати до березня. Тож батьки просять усіх небайдужих допомогти, аби Сашко жив. Реквізити, за якими ви можете переказати кошти, та номери батьків ви бачите на екрані. Майже щодня ужгородські та мукачівські патрульні виявляють наркотики у місцевих жителів. Так ось, уночі екіпаж мукачівських патрульних зупинив Volkswagen Passat через порушення правил дорожнього руху. Водій мав явні ознаки наркотичного сп'яніння, однак від огляду відмовився. Також молодик весь час нервував та дивно поводився. Під час поверхневої перевірки полісмени знайшли метамфетамін та 3 згортки із білою кристалічною речовиною вагою близько 3 грам. На місце викликали слідчих та склали відповідні матеріали. До редакції «М-студіо» вже вдруге звернулася Надія Габор, жителька села Вільхівські Лози, що на Тячівщині, із проблемою судової тяганини щодо земельної ділянки. У попередньому сюжеті ми вже розповідали, що одну із хат у межах цієї ділянки кілька разів перепродали, однак без землі. А останній господар тепер у судовому порядку претендує і на землю під будівлею. Наші журналісти були на судовому засіданні і вже готові поділитися усіма подробицями. Розгляду справи Надії Габор у Тячівському районному суді не відбулося. На клопотання адвоката однієї з сторін засідання знову перенесли. Сторона позивача подала до суду додаткову позовну заяву. Відповідно, закон надає мені право ознайомитися з цією заявою і підготуватися до подальшого розгляду справи. Тому я використав свої процесуальні права. Мова йде про наділ у селі Вільхівці на вулиці Леніна, 201, який чоловіку пані Надії подарувала мама. У свою чергу жінка отримала у спадщину земельну ділянку 0,18 гектарів від своєї сестри-інваліда. Вони мене не хочуть ніяк рішити, вони знаходять якісь проблеми. Справа в тому, що одну з хат у межах ділянки її внук, який там був приписаний, кілька разів без її відома перепродав, але без землі. А останній господар тепер у судовому порядку претендує і на землю під будівлею, а це 8 сотин. Як земля моя, та й моя хата. Розумієте, тут бюро технічної інвентаризації і сільська рада все зробили для того, щоб незаконно зроблено узаконення цього будинку. Тому що все залежало від землі. Земля була приватизована на час узаконення будинку, а вони давали довідки, що не узаконено. Судова тяганина триває майже 10 років. Незважаючи на те, що державний акт на землю у сім'ї Габор ще з 2003 року, а будинок купили без земельної ділянки у 2007-му. Не виносять ніякого рішення. Ні за, ні проти. Не розумію, чому. Бабка моя живе в Бережку, тяжко ходить, хвора, 73 роки має. Кожен раз приходимо, вже 8-й раз. Власниця житлового будинку згідно закону має право і на земельну ділянку, яка знаходиться під цим будинком, яка призначена для його обслуговування. Це є чітка вимога закону. Я там жила, я там проживала, то все моє імінє. Адвокати радять людям сісти за стіл переговорів і дійти консенсусу. Прийняти однозначне рішення суд не може, тому що багато дуже всяких підводних рифів по справі. Це тільки знають юристи, вони знають. Найкращий варіант, на який би я дуже хотіла, щоб сталося, це щоб вони примирилися. Я бачу розвиток подій або лише двома шляхами. Або сторони дійдуть якогось мирного врегулювання, або суд вирішить питання по суті. Варто додати, що у попередньому сюжеті, який вийшов на початку грудня минулого року, адвокат зі сторони сім'ї Габор казала, що шанси виграти справу таки є. Як розвиватимуться події далі та чим закінчиться судова тяганина родини Габор, будемо спостерігати та інформувати у наступних сюжетах. Адже прості люди із села впевнені, справу свідомо затягують, засідання переносять. А тут іще й адвокати, які повинні захищати їх інтереси, при світлі камер змінюють думку. Тут ролі грають гроші, їхні документи правильні, виказуються, а у нас все неправильно. Варто сподіватися, Терези Феміди схиляться у сторону істини. На Тячівщині не тільки грали в шахи, а й колядували. Цього разу Віфлеємська зіронька об'єднала юних вокалістів у Дубовому. Продовжить Вікторія Василенець.
Традиційна коляда лунала на Тячівщині і у селищі Дубове, де зібралися колядники із усіх його околиць, прилеглих сіл та присілків. На сцені виступили колядницькі гурти із 4 дошкільних закладів та з 5 загальноосвітніх шкіл. Тут від малого до великого всі знають, що коляда – це не лише пісня, а цілий старовинний різдвяний обряд прославлення великого свята піснями. Тому на підготовку завжди витрачають чимало часу. Ми готувались. Заспівали діти 3 колядки. Я думаю, що діти дуже гарно сьогодні виступили. В захваті всі, і батьки, і ми. Старалися зробити так, аби гарно виступили. Для дітей неабияка радість проявити себе на сцені, адже активна їх участь у подібних заходах з року в рік додає навиків та розкриває їхні таланти. А ще свято Різдва Христового супроводжується дивами і відчуттям казки. Діти у захопленні від усього, як і від процесу колядування. Люблю колядувати. А яку колядку майстерю? Нова радість стала. Я люблю колядувати. А яку колядку? Стала намся, нова радість стала. Стала намся, нині новина, тайна година. Ой, прибігайте, ой, привітайте Божого сина. Я дуже люблю колядувати, я люблю колядку, нова радість стала. А що для тебе є Різдво, наприклад? Це веселощі, родина. Я люблю колядувати, я люблю колядку. Нова радість стала. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом різда ясна, увесь світ засіяла. До слова, у своїх виступах діти вдало увіковічнили народні традиції, а щира любов до новонародженого Ісуса веселою колядою з їхніх уст прозвучала у залі. Цей фестиваль колядок ми не вперше беремо участь, ми вже це четвертий раз. Були у нас вже призи гарні, діти гарно колядують. Традиційно захід відбувся за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Віфлеємська зіронька на Тячівщині вкотре засвітила, щоправда, у новому форматі. За підтримки з ініціативи народного депутата України Василя Васильовича Петьовки проводиться даний фестиваль. Свято дане проводиться вже 7-й раз поспіль. Ну, в форматі фестивалю цього рік перше. Тобто діточки отримують солодкі подарунки, і кожен колектив за участь отримує цінні подарунки. Місць не буде, журі і місць немає цього року. Необхідність є проведення збереження традицій, свято дітям, прохання дошкільних навчальних закладів і загальноосвітні школи, які бажають, щоб таке свято проводилося. Усі без винятку учасники та їхні навчальні заклади у Дубовому отримали подарунки. Святкування Різдва на Закарпатті неможливо уявити без вертепів та колядок. Приємно, що почути бетлегемів у наш час можна не лише у селах, а й у містах. Фестиваль «Віфлеємська зіронька» у Рахові – додаткове тому підтвердження. Цьогоріч в 7-ме, завдяки підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми провели конкурс коляди. Конкурс, який чекали, до якого готувалися, і конкурс, який, звичайно, не залишив нікого байдужим. Конкурс, який дав змогу знову відродити нашу коляду. Діточки готувалися батьки, готувалися музичні керівники. Представлені колядницькі колективи відтворювали біблейські сцени з Марією, Йосипом, пастирями та царями. Цьогоріч були нововведення. Переможця не визначали, адже це дуже важко зробити, коли представлена така кількість талановитих колективів. Колядок учасники з задоволенням щедрували і вінчували. Традиційні побажання щастя і благополуччя по-закарпатськи у різдвяний період.
любов і згода. Як зазначалося вище, переможців і переможених на конкурсі не було. Тим не менше, солодкі подарунки від Василя Петьовки отримали абсолютно всі учасники, а навчальні заклади – необхідне приладдя. Різдвяна зіронька засяяла. У Мукачеві стартував традиційний дитячо-юнацький фестиваль-конкурс. Ансамблі та сольні виконавці завітали до Закарпаття з усієї України, аби продемонструвати свої здібності та таланти. Більше про свято музики у наступному сюжеті. Хоч деякі учасники ще зовсім юні, на сцені почувають себе вільно та впевнено. На конкурсі «Різдвяна зіронька» багато хто вже не вперше та щоразу тішиться цій святково-різдвяній атмосфери, яка панує в залі та гостинності закарпатців. Мені подобається цей конкурс, тому що я хочу в цьому конкурсі показати свої сили. Я 2 роки тому співала тут пісню про Новий рік. Юні таланти приїхали, щоб показати свої вміння та здібності. Кажуть, такі конкурси, фестивалі щороку дарують дійсно новорічний настрій та море позитиву. Дуже гарне вітання було, прекрасно, чудово. І це, мені здається, трошки розслабляє конкурсантів. Вони почувають себе на сцені, як... Ну, як вдома. Який би не був результат конкурсу, це нова ступенька до наступного успіху. Атмосфера дружби – це теж дуже важливо, бо ми здружилися тут з багатьма конкурсантами, обмінялися телефонами з мамами, папами конкурсантів. Це теж дуже важливо. Різдвяна зіронька об'єднує людей з різних куточків України, переконані організатори, адже серед учасників юні дарування від заходу до сходу. Всього цього року біля 200 учасників. В цьому році ми проводимо 20-й ювілейний фестиваль. Мета у нас одна – у всіх організаторів, у всіх, хто приїжджає на цей фестиваль. Мета одна – сприяти розвитку дитячої творчості, робити все для того, щоб наші діти, талановиті діти України, тримали своїми талантами небо України. Для учасників такі свята – можливість перейти на новий етап свого розвитку. І вже не так важливо, хто переможе, адже головне, за чим приїхали конкурсанти – це яскраві емоції, нові знайомства та обмін досвідом вони, безперечно, отримали. Закарпаттям віншували діти із сусідньої Словаччини. 30 колядників прибули з міста Воранов над Топльову. Такі колядування стали уже традицією. Як усе відбувалося і як приймали іноземних гостей – дивіться у сюжеті моїх колег уже за мить. Прийшли ми тут як бетлемські пастире, де би ми ще видно з вами, з Христа Пана Народження, радували. У Віфлеємі Марія сина породила, а ця радісна звістка знову лунає на Закарпатті. Цього разу жителям краю її принесли аж зі Словаччини. У нас є дніска багатий програм. Ми маємо, зачинаємо обласну адміністративу, потім йдемо на нашу дружовну школу. Ціль таке виступення є такий, аби ми наозай ширили словенську, але й українську культуру. Уже 6-й рік поспіль колядники з країни сусідки засвідчують своє дружне ставлення, вшанування народних, а подекуди і спільних традицій. Здоров'я, щастя, доброго динамічного розвитку, в покої, в миру на Закарпатті і в цілій Україні. Щирого серця від Словаччини. Самі школярі колядники з міста Врану на Топльов кажуть, з задоволенням щороку їздять в гості до України на свята. Кажуть, особливо приємно, що мають честь повістити про народження Ісуса. Був сам тут велякрат, а зараз сам тут 5-й крат або 6-й крат. Ходимо тут кожен рік, а Фурт ми раді, що ми тут. Власне, ми йдемо до Бетлеема, а там, власне, глядаємо, як все народі. Поколядували, миру, добра побажали. Взамін отримали солодку коляду. Подякувати, поздоровити з Новим роком, з Різдвом Христовим. Христос народився. Слава! Веселити 30 школярів із сусідньої України розпочали в обласній адміністрації. Далі ж відправилися в Ужгородську ЗОШ номер 4, де вивчають словацьку мову та Генеральне консульство Словацької Республіки в місті Ужгород. 14 січня в Ужгороді розпочався масштабний фестиваль «Василя», який об'єднав усі необхідні складники удалого свята. Мистецькі ярмарки та традиційні частування, розваги, а ще виступи відомих зірок естради та колоритних колядницьких гуртів. На святі побувала і наша знімальна група. Мої колеги уже готові поділитися із вами веселими моментами із фесту.
Гучною кулядою відкрили в Ужгороді фестиваль, присвячений завершенню новорічних свят. Поки колядники веселили гості, дійство мали нагоду скуштувати смачного закарпатського вина. Вином чудові, так як батько займається вже на протязі 30 років виноробством. Ну, ціни, я б не сказав, що такі високі або зависокі, тому що, бачите самі, якщо порівняти магазинні і якість вина. То вино таке, що про нього розказувати не потрібно, його треба пити. Вино і справді чудове у виробників з Мукачева. А яке ж вино без сиру? Домашній бренд за сири тверді м'які привіз зі самої Рахівщини пан Юрій. Ділиться з журналістами секретами виготовлення продукції. Ну, файна бринза з молока, настоящого молока. Приблизно 3 рази здоїв, 3 рази зробив. Тому що там ніякої хімії нема. Ми маємо бринзу, вурду, маємо кобасу. Бринза стоїть 120, вона недорого, приблизно натуральна продукція. Кобаса теж 120. Так що, я думаю, що люди будуть брати. От пан Василь – пасічник з Мукачева в третьому поколінні. Припрошує закарпатців оздоровитися. Пропонує відвідувачам фестивалю найрізноманітніший сорти меду. Це вам бар'єр на цілу добу проти застопнення. Не прогавили моменту свята й закарпатські волонтери. Смачні чаї, вироби з хендмейд. Все, аби забезпечити воїнів АТО необхідним. Ми з хорошим настроєм вийшли для того, щоб заробити чергову копієчку і допомогти в першу чергу тим хлопцям, які зараз потребують допомоги в шпиталях. Тобто зараз це наша місія. Як завжди пропонують відвідувачам традиційну безпрограшну лотерею. Завідує нею сьогодні маленький Максим. Хлопчик у свої юні роки вже знайомий у волонтерських колах. Мені потрібно слідкувати і допомагати з безпрограшною лотереєю, яка коштує 15 гривень. І головне – допомагати нашим військовим, щоб вони перемогли і несли мир в нашу країну. Гості фестивалю кажуть, свято організоване, радіють, що відреставрували совине гніздо. І, незважаючи на погану погоду, є можливість веселитись наповну. Ми прийшли з хорошим настроєм. Василя сьогодні. Будемо колядувати, щедрувати, підтримувати діточок маленьких. Так, чекаємо колядку, будемо брати участь активно у колядуванні. Веселих свят! Супер! Що тобі найбільше подобається? Ковбаса. Ковбаса, так. Да. Різні види ковбаси. Колядки. Рахуйте, це в приміщенні раніше, а тепер попробуй сюди добратися. Так що мені подобається. Я скільки живу в Ужгороді, оцю історичну спадщину я лише тепер якось побачила. Ну, поки жителі веселяться, маленькі колядники готуються до фестивалю колядок, який триватиме в Ужгороді протягом 2 днів і збере колядників з усієї області та гостей з інших областей України. Є переможцями Берізького обласного фестивалю театрального мистецтва. Маленькі мої артисти. І нас запросили взяти участь у цьому фестивалі конкурсі. Власне, в ці дні фестивалить не тільки Ужгород, а й Мукачево. Керівники Ужгорода кажуть, конкуренції не бояться. Адже окрім звичного вина та шашлика, бограча, в неділю чекатимуть відвідувачів заходу страви з риби і цікаві майстер-класи. Ми скоріше відійшли від кількості, а сконцентрувалися на якості. От, і кожен що на червоному вині, що на нашому Василі може побачити, скуштувати те, що йому до вподоби. Вже ввечері веселитимуть ужгородців запальним концертом за участі відомих гуртів області, а також колективу, що має всеукраїнську популярність без обмежень. Новим роком, добрий час, новий рік іде до нас. Новим роком всіх вітаємо, щастя, радості бажаємо. Христос рождається, славимо Його! Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтеся про таке. Засніжило, наслідки негоди, духовність, унікальний монастир, як колядувало Закарпаття, різдвяні фестивалі. Ось такою була остання звістка на сьогодні. Щиро бажаю вам затишного вечора та тільки приємних новин. А я прощаюся із вами. На все добре, бувайте!